темою та головним гаслом цієї регіональної неконференції для педагогів є освітній джаз «Мелодія в чотири руки», що означає співпрацю між вчителями, батьками, учнями та державою, пояснює координаторка міні-едкемп 6.0 Наталія Зима. Освіта – це спільна справа у всіх. Серед експертів в нас є науковці, управлінці, вчителі, батьки, учні. І саме в цьому родзинка нашого заходу. І ми розглядаємо освітній процес з усіх сторін, і це важливо. Ірина Матковська, учасниця міні-едкемп 6.0, приїхала із Вінниці. Дуже важко, як то кажуть, варитися у власному там супі, борщі і так далі. І коли ти бачиш людей, які хочуть змінити освіту, ти відповідно тягнешся до них. Те саме відбувається кожного разу на будь-якому едкемпі. Можливо, змінюється вчитель, відповідно змінюється його ставлення до освіти. І відповідно змінюється його ставлення до дітей. Він може переглянути, наприклад, свої методики викладання. Він може переглянути, можливо, якесь певне своє ставлення до дитини. Він може переглянути взагалі своє ставлення до освіти. Виграють всі – і вчителі, і діти, і батьки, тобто всі учасники освітнього процесу. На одній із локацій педагогиня із Чорткова Яна Петльована виступає на міні-едкемп 6.0 як експертка. Розповідає, презентує посібник гру, який включає у себе практичні вправи та симуляційні ігри для учнів 5-11 класів для вивчення права. Симуляційні ігри з вивчення прав людини. Даний посібник ми напрацьовували цілий рік з колегами з усієї України. Про його користь у навчанні додає. Діти легко на своїй мові можуть бути введені в тему прав людини, оскільки це є не дуже легка тема для такого швидкого розуміння, тому дітям треба на їхній мові детально і гарно пояснювати. І, власне, ігри і вправи, які ми підготували, допоможуть дітям легко війти в дану тему і бути обізнаними, а також використовувати дані і термінології, і, можливо, виходи з певних ситуацій на практиці. Всього до заходу долучилося 36 експертів зі всієї України. Вони привезли свої напрацювання, аби поділитися з усіма учасниками, пояснює Наталія Зима. Та додає, для чого це роблять. Едкемп – це горизонтальний рух підвищення кваліфікації педагогів. Такі заходи необхідні для того, щоб практики ділилися своїми практичними напрацюваннями. Зараз неважливо, вчитель або вчителька якого ти предмету. Хімія, математика, історія, українська мова. Ми повинні розуміти, що змінюється освіта, змінюємось ми, і саме від вчителів залежить, які зміни будуть відбуватися в майбутньому. Наступний едкемп у Хмельницькому проведуть восени, розповідає директорка департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Надія Балабуст. Катерина Шевчук, Юна Мітрашко. Новини на Суспільному. Хмельницький.